ефірі телеканалу МТМ програма «ДНК волі». У студії ми говоримо про дух, націю, культуру та волю України. Обговорюємо знакові історичні постаті, які зробили вагомий внесок у становлення Запоріжжя як колиски державності України. У студії для вас працюють Олександр Притула та Кіра Овес. А я хочу нагадати, що метою нашої програми є визначення, в чому сутність непереможності нашого українського духу, який от історично склався, в чому сутність української національної ідеї, мабуть. І сьогодні у нас в гостях у студії дуже цікава людина, яку знають не тільки в Запоріжжі, не все Запоріжжя тільки, а ще й за межами Запоріжжя вся Україна знає. Це краєзнавець, історик Роман Акбаш. Доброго дня. Так, доброго дня. Вітаємо у нашій студії. І перш ніж ми перейдемо до цікавої нашої розмови, я пропоную переглянути нашу традиційну історичну рубрику. А ви знали, хто був першим директором національного заповідника Хортиця? Якщо ні, то зараз ми вам розкажемо. Марк Леонідович Сокульський, да, в історію нашого міста, України, заповідника, увійшов як перший директор Хортицького заповідника. На цю посаду він був призначений у 70-му році. Тоді ще у них такий був досить невеличкий штат, 3 людини. Він один науковий співробітник і технічний працівник. І вони почали розбудовувати заповідник. Втім, часи так званої хрущовської відлиги завершилися. І тоді Арнольд Сокульський не зміг втілити омріяне в життя. А саме створити на Хортиці музей козацтва – козацький комплекс. І йому доводилося працювати в тих реаліях, коли вже було прийнято рішення про те, що музей на Хортиці мав просто називатися музей міста Запоріжжя. Але він докладав зусиль все одно, щоб козацька тематика там була присутня. І через свою таку доволі відвертість, відкритість, незгоду з певними представниками влади, в 79-му році його було усунено з посади. Але ненадовго. У 1981 році його знову поновлюють на посаді. І саме Арнольду Леонідовичу випала честь відкрити музей у 83-му році. Він отримав символічний ключ від закладу. Здійснилася певна мрія, ну він розумів, що це певний етап, що в подальшому треба буде ще далі щось зробити, щоб все-таки козацька тематика була присутня на острові. Але знову ж таки через ті процеси, які відбувалися в тодішньому Радянському Союзі, УРСР, у 84-му році він знову змушений звільнитися з посади. Він продовжує вивчати історію козацтва, захищає дисертацію за темою морських походів. У 2009 році Арнольду Леонідовичу присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури». У 2014-му він завершує докторську дисертацію. Повертається в заповідник, викладаючи в класичному приватному ліцеї і паралельно працюючи на посаді старшого наукового співробітника у заповіднику, він повертається вже у 2007 році і вже з тих часів, ну, на півставки як науковий співробітник, вже, ну, перебуваючи, да, на пенсії, і продовжує тут далі публікувати матеріали стосовно історії Хортиці. З 2015 року працює у відділі історії Національного заповідника Хортиця. Він постійно так підтримував оцю ідею, щоб все-таки розбудовувалася козацька Хортиця, щоб було козацтво. Десь болюче дуже сприймав ті моменти, коли це не вдавалося. Ну, такий ще цікавий факт. Ну, попри те, що у нього було 2 онкологічні операції, одна вже, коли йому було понад 80 років, от все одно ця от енергія його живила, тобто наче вже і хворів все, а постійно от ходив, постійно був у русі. Попри поважний вік, завжди намагався йти в ногу з часом. Досить цікаво, що він не тільки обмежувався Хортицею, але й виходив, так би мовити, за межі і вмів спостерігати, що не так. І от на зупинці, звідки він сідав, їхав додому, да, коли там постало це, запорожці пишуть листа турецькому султану, там якісь підлітки чимось там розмалювали, якимись графіті незрозумілими. Ну він починає там от мене штовхати, давайте щось робити. Арнольд Леонідович завжди був закоханий в історію запорозького козацтва та легендарної Хортиці. Ще у 90-х роках очолював Інститут козацтва, брав участь в різних конференціях.
постійно досліджував козацьку проблематику. І, зокрема, цікавою останніми часами, там його цікавила рання Хортиця. Навіть намагався вийти за межі, ми з ним колись їздили у Томаківський район, там спілкувалися, щоб там якось пам'ятки впорядкували. Завдяки Арнольду Сокульському до музею запорозького козацтва був запрошений відомий художник Анатолій Гайдамака. І оцей от стиль Гайдамаки, який був присутній в музеї, да, це один із таких, можна навіть сказати, перших був таких культурних об'єктів мистецьких, які зробив Анатолій Гайдамака. І от цей стиль, який в музеї був у Гайдамаки, був навіть присутній далі, коли вже називався музей не історії міста Запоріжжя, а історії запорозького козацтва. За його керування до музею було залучено багато експонатів з різних закладів історії. Постійно працював, аби були археологічні дослідження. Раніше він працював на Кам'янській Січі, ще до того, як вона була нашою філією. І коли ми вже їздили теж, коли це вже була філія, коли ми брали археологічні дослідження, робили, проводили, то він теж нам підказував, що там було у 70-х роках. З 90-х років і до кінця життя Арнольд Сокульський очолював Конгрес української інтелігенції. До нього це все українське, в нього залишалося до кінця. Війну він сприйняв, ну, не те, що спокійно, але десь розуміючи, що належно, що треба продовжувати боротися. Ну, ще з 14-го року, да, у нас війна, і ну, з тих часів теж він постійно намагався якось от, підкреслити нашого ворога, да, ну, тут ми з ним співпадали, тобто постійно такі от матеріали, які розвінчували міфи про там видання, які ще були за радянських часів, там за Російської імперії, тобто нові погляди. Народився Арнольд Леонідович 15 вересня 1938 року в місті Тальне Черкаської області. Помер на 84-му році життя 24 вересня 2022 року у Запоріжжі. Ми повертаємося до нашої студії. І, пане Романе, ви той, хто розвіює міф, що Запоріжжя – це тільки про заводи, що наше місто – воно тільки індустріальне. Чому взялися розповідати і ось доносити людям, що наше місто все ж таки ну, дуже цікаве? Ну, мабуть, по-перше, ось якраз за того, що іноді люди знають, що Запоріжжя – це тільки Хортиця, заводи там, і Дніпрогес. Ну, ось це такі три такі речі. Абсолютно більшість людей, причому, як не дивно, є і запоріжці такі, що вважають, що ну, тут більше нема нічого цікавого. І це, ну, я завжди був патріотом свого міста, я завжди любив Запоріжжя. Ну, не міг там уявити, що, ну, як багато хто каже, що воно там якесь не таке, там, чи погане, чи ще якесь. І, а мені завжди ось ці такі речі, ну вони як такий, не знаю, пінок. Мені завжди хочеться в таких ситуаціях ну, доказувати, що це не так. Ну, це не тільки стосовно Запоріжжя, наприклад, я дуже нам великий вболівальник Металурга Запорізького. Теж ми там не хватали зірок з неба, але ж ну, так, то моя команда, то моя рідна, і теж це мене там зачіпляло, я мог там щось там дебатувати, там доказувати. І ось це було перше, що надихнуло. Ну, а друге, що мені не хватало якоїсь інформації чи якихось подій в Запоріжжі. Тобто я бачив там в інтернеті, ну це ж давно ще, що в інших містах є там сайти, які там про історію міста, mm-hmm. сказати, якісь купа там старих фотографій, ну таких у великих містах, там у столичних, це ну завжди є. Проводяться екскурсії, ось такі, де не треба там автобус, там, ну як в школах ми там заказ замовляємо, а ось ну де прийшов просто і там така ж, ну, люди ж такі, як ти, просто самі по собі прийшли там в якесь там місце, в якийсь час і почали гуляти. І так як я не зміг для себе це ось знайти, то ну, вирішив, а чому тоді, ну, може хтось, хтось ще теж того шукає, і я зможу, ну, я вже журналістом тоді був, і багато стикався, шукав ту інформацію, мені подобалось там з дитинства цим історією там займатися. І тому ось вирішив, ну і отак ось вже майже 20 років тим і займаюся.
Уже майже 20 років, так? А скажіть, будь ласка, як ви, от яка саме причина, от чому ви почали саме фундаментально вивчати історію Запоріжжя? Ну, можна просто як аматор, наприклад. А як от, коли ви прийшли до професійного вивчення історії Запоріжжя? Ох, ну, починав, мабуть, так вже глибоко копати, як то кажуть, і коли вже був журналістом, ну, ж знаєте, як у нас, ну, краще самому на планерці там якусь тему заявити і вже, ну, то, що тобі подобається, чи ти бачиш, що тебе це цікавить. Бо навантажать іншою. Бо дадуть там... Комуналку. Ну, да, комуналку, як не люблять жінки, якусь ЖКХ там, чи ще щось, я не любив. Страшний сон ДТП, там всі оці трагедії. Я знаю. І я почав, ну, заявляти на цих планерках ті теми, які мені подобаються, і тут почав це вивчати, і... А потім вже на якомусь етапі, ну, зрозумів, що, ну, як кажуть, дві справи, або навіть більше, на 100% ти, якщо навіть будеш бажати, ти по максимуму, це буде, може, там, ну, вкрай, там, 90% одна справа і там 90% інша. А я такий, ну, така людина з дитинства і з дитинства так вихований, що, ну, якщо ти вже щось робиш, то треба от на максимумі бажати від цього, ну, максимуму. І тобто, прийшлося вибирати, ну, зараз, ну, пишу все одне, але ж то більше для себе чи для своїх якихось підписників, не для там ЗМІ частіше, але ж, ну, більше ось останні роки до повномасштабного вторгнення більше вже присвячував собі місту. Ну, мені це подобається, мені це найбільш моя улюблена справа за всі, що я робив у житті. Я багато ким, і журналістом, і пресаташе, там, і на заводах працював, але, ну, от, ось про місто розповідаю. Я навіть не називаю це екскурсії там проводити чи ще щось. Просто я розповідаю людям про місто і намагаюсь більше навіть не там для туристів, як гіди, ну, частіше воно працює з туристами. Мені подобається працювати з запоріжцями, подобається міняти їх думку про місто. Ну, мабуть, ви знаєте, ви щаслива людина, бо Сковорода свого часу вивів теорію щастя, теорію сродного труда. Ти мусиш робити те, чого не можеш не робити. Я повністю розділяю. А Макарєвич перефразував його, каже, людина щаслива тоді, коли поєднує свою професію і хобі. Але трошки інше запитання. Знаєте, ви маєте цілу армію сьогодні і тісно співпрацюєте з тими людьми, які надають вам старі фото Запоріжжя, яким вже там, мабуть, 70, і 100 років, я не знаю, це вам видніше. Розповідають якісь історії, можливо, да? От, де ви таких людей знаходите? Ну, зараз, знаєте, вже легше. Я колись там пригадую, коли там тільки починав займатися, так складно було знайти якусь там ретрофотографію Запоріжжя. Ну, тобто там у тому інтернеті, що тоді був, там було там 3-4 якісь фотографії, таке поганої якості, вони, ну, туди-сюди, там, сайта на сайт. І так було важко. Ти там приходиш кудись там до архівів, до музеїв, тобі ніхто не знає. Ну, і кажуть, та ні, ми саме про те напишемо, там, навіщо нам вам щось давати. А зараз вже простіше, зараз вже це багато років, всі знають. І коли ти вже кудись приходиш, навіть люди, ну, ти ще не встигаєш там щось сказати, там, а тебе вже люди впізнають, вони самі ж там на почту присилають. Бо вони бачать, ну, я завжди, коли мені присилають старі якісь світлини, які я ще не бачив, бо вже багато так бачив, мені вже важко чимось, якимось виглядом ретро-Запоріжжя здивувати. Але є й такі. І я з цим ділюся зразу у соцмережах своєю радістю. Люди, мабуть, не знаю, мені здається, помічають, що це для мене, ну, я не знаю, як якийсь, я не знаю, в лотерею я виграв. Ну, це в мене, ну, я щасливий, коли мені такі рідкі фотографії дістаються. І люди бачать це і шлють в соцмережах на пошту, хтось там щось пропонує, якісь старі книжки ж там теж можуть бути фотографії. Можна сказати, в мене вже така вдома невеличке відділ краєзнавства, як в обласній бібліотеці вже деякі книги, а люди ж дивно, а деякі книги вже в не одному екземплярі. Ну, люди ж вони так щиро, ну, не судиш, ним скажеш, ну, в мене є така там. Тобто ви ж все забираєте? Да, іноді, да, потім з ними говориш, може там краще там подарим туди, там, туди. Ну, більше це соцмережі. Це соцмережі, люди вже знають. Ну, для цього, мабуть, ну, варто було працювати стільки років, щоб, ну, як то кажуть, ти спочатку ти на репутацію, на ім'я, на своє працюєш, а потім вже ім'я тобі допомагає. Вже кому віддати ретро-фотографію Роману? Да, ну, спитати, да, ті люди, які вони знають, якщо вони знайшли якусь фотографію, я думаю, що у багатьох людей вже у них така думка, о,
Ну, нам вона не потрібна, іноді там щось вибрасують кудись. А ось Роману точно, вони знають, кому це потрібно, тому ну, це от, зараз цим легше, чим там, 15-20 років тому, тоді його дуже складно було. Пане Романе, а тоді таке запитання, от знаєте, кожне місто, воно має якусь свою міфічну таємницю. От, наприклад, Одеса – це катакомби одеські, там, наприклад, Київ – це київські підземелля, якийсь там дух якийсь ходить. От, чи має таку міфічну таємницю Запоріжжя? От, можете розказати, на вашу думку? Ну, насправді тут важко вибрати, тому що я завжди кажу, от, ну, є, да, якісь ну, є пішки. Дух металурга якийсь, який ходить по підземеллю? Чи навпаки козацтва? Да. Козака якогось. Ні, я думаю, що духу ось цієї там промзони, цих сталеварів і інших, насправді ж, мужніх і дуже працьовитих людей, він дійсно ну, відклався на нашому такому ДНК, запорізькому ДНК-коді. Це дійсно позначається, якщо ну, це робітниче, по-перше, місто. І це ж ну, видно, де ти не пройди, ну це такий дух. От мені завжди теж, я не знаю, трохи навіть так було неприємно, коли, ось знаєте, ось завжди, от, коли Донець, там Донецький дух, всі там про нього там говорили, там Донецький якийсь є, Дніпропетровськ, ще з Дніпро, там теж є якісь Дніпровський клан, там ще якісь такі особливості. Ну, про Львів ми вже не говоримо, там Київ, Одеса, понятно, колоритне. І чомусь ось мені ображало, що люди ну, не бачать ніяких таких фішок Запоріжжя. А насправді я вважаю, що чомусь кажу, важко вибрати. Бо їх багато. Тому що я. В порівнянні з іншими містами Запоріжжя дуже виділяється тим, що тут багато всього, насправді. Ось люди часто думають, що у нас немає нічого цікавого, а насправді у нас таке розмаїття. У нас, починаючи там, з стародавніх часів, усі там ще там скіфи і проче, і закінчуючи вже ось тою історією радянською, як Дніпро ГЕС, один з назв візитівок, так, тої епохи 20-го століття. Там є і козаки, є і меноніти в цій книжці по історії Запоріжжя. Є там перший мікролітражний автомобіль, перший трактор, перший аероплан. От що дуже цікаво, ну, кругом клани, кругом щось, дух якийсь, а в нас все перше в Запоріжжі. Насправді. Ну, насправді. Знаєте, це насправді я колись спілкувався, тоді він ще був живий, приїжджав до Запоріжжя, наш земляк, не всі знають, що він наш земляк, Володимир Войнович. І ось тоді познайомився так близько з його творчістю, ну те, що я не знав, там не Івана Чонкіна, а інші автобіографічні його твори. І там він ще про 41-й рік пише, що у багатьох запоріжців є така особливість, вони про все, ну майже про все в Запоріжжі, кажуть, що це найбільше там в Європі. Ну, як бачите, вона каже, проспект найбільший в Європі. У нас гігантоманія. Я зрозумів, що це ось, ну, і потім я ще стикався з якимось там такими свідченнями, що це дійсно є у нас таке у запоріжців. Ми ось так якось показово і частіше не говоримо публічно, ну, більшість людей, що вони там люблять Запоріжжя, чимось пишаються. Але зверніть увагу, коли десь щось там в соцмережах чи якісь програмах, можливо, національних, десь якось в Запоріжжі не так щось, ну, з точки боку Запоріжжя, там таке починається. Так, це я так завжди дивуюсь, що ці люди в одних постах, вони кричать, що ну, так все їх в Запоріжжі вже втомило, там вони не знають, куди бігти, але коли чіпають десь Запоріжжя, ну, то запоріжці просто встають там самі готові всіх там за це розірвати. Ось така особливість. Пане да. Романе, зараз ось сучасний світ. Нове будується, старе зноситься. І я знаю, що ось особливо для вас це дуже болюча тема. І особливо, можливо, там, знаєте, ті прильоти, які, на жаль, є у нашому місті. Як ви ось ставитеся до нового будівництва і, можливо, трошечки про росіян? Завжди вважається, ну і так з людьми спілкуюсь, що я взагалі противник такий повний там всього нового будівництва. Ні, це не так. Ну, не зносив чи архітектурні пам'ятки. Я проти доброї архітектури, яка, скажімо, нічого не порушує, і все там все з містянами обговорено, як це повинно бути. Нічого проти немає. Але коли це відбувається, ну, скажімо так, ну, нахабно. Ось взагалі це одна з рис якості у людини, які не полюбляють, коли люди нахабні. Ось це одне з самих таких, ну, просто ну, поганих якостей. А ось, ну, іноді так відбувається, що, ну, люди просто зносять якісь будівлі, навіть там не консультуючись там з кимось, не ставлячи до відома органи охорони, наприклад, культурної спадщини. Іноді зносять пам'ятки там, ну, не знаю, у нас не так багато просто в Запоріжжі будують, так склалося.
Але все, це на такі випадки. Я дуже, я от з одного боку хочу, щоб у нас теж активно будували, як в інших містах, коли там по Україні, ти навіть тільки по Україні подорожуєш, ти бачиш велику кількість кранів. Ось я іноді так дивуюсь, в Запоріжжі ж їх майже ж взагалі неможливо побачити. Ну там по пальцях можна перерахувати, де у нас там великі крани. А в чому причина, як ви вважаєте? Ну це, скажімо так, економічна, мабуть, криза, да, якась у Запоріжжі. Ну і ще, мабуть, справа в тім, що, це моя думка, власне, що більшість підприємств, вони ще зараз не мають власників місцевих. Великих підприємств. І тобто я так іноді замислююсь, думаю, яка різниця якомусь там, я не знаю, условному Іванову, це умовно, який живе там в Києві, тут у нього велике підприємство димить. Яка йому різниця, як воно там димить? Там, чи, іноді, да, є там соціально відповідальні бізнесмени, і вони це розуміють, але далеко не всі такі. Іноді приїжджають, от як був випадок, роки два тому, читаю пост в соцмережах, пише там власник якоїсь великої мережі аптек, зараз не будемо називати її назву, і він пише, о, я хочу, щоб у мене все як в Європі, я там по закордонах мандрую, розказую, все як добре, який він цивілізований, сучасний людина, і він цей пост ілюструє фотографію, що він відкрив аптеку у Запоріжжі. І на цій аптеці, відкриття аптеки, висить вивіска, яка просто не з одним дизайн-кодом. Це історична будівля в районі вулиці Базарної, післявоєнних часів, оцей сталінський емпір. А він тоді, такий огромний шматок, просто кольорів таких. Не задумується. Пане Роман, вас дуже цікаво слухати, так. Але в нас є певний таймінг у програми, і зараз я пропоную переглянути нашу рубрику з виживання. Якщо ви бачите прямо завали, що можна робити? Можна користуватись меблями, щоб під ними знаходитись. Чому? Наприклад, там столом або ще чимось. Тобто не виходити звідти, якщо є така можливість. Вас деблокують. Коли ви будете подавати сигнали, так як ми вже казали, до вас рятівники все одно дійдуть. В них є спеціальне обладнання, в них є блокуючі системи, які утримують оці всі плити, які нависають над вами. Тому не треба робити некваліфікованих дій. Бажано чимось вкритись, особливо в такий холодний час року. Важливо ще і не охолоджуватись, тому що не зрозуміло, скільки ця вся ситуація буде відбуватись, і вам треба бути в ресурсі. Якщо ви відчуваєте, не дай Боже, що ви втрачаєте там свідомість або ще щось, включіть гучну музику на своєму телефоні, хай вона грає, що будуть чути, що там щось відбувається. Тобто це важливо, вас почують, до вас доберуться, вас врятують. Ми вже в попередніх програмах з вами говорили, як вести себе під час повітряної тривоги. Тобто, якщо у вас є можливість, не нехтуйте сигналами тривоги. Обов'язково йдіть в укриття або користуйтесь правилом двох стін. Всі ми про нього вже казали. Як лягати, ми казали, тобто лягли, сконцентрувались, повністю закрили голову. Жінки, дівчата можуть закривати ще й сумкою, можна закривати стул, стільцем, дуже зручна штука. Важливо також це враховувати і бути готовими до таких речей. Почалась війна, на жаль, вона в нас почалась ще 2014 року, зберіть валізку, хай вона буде в доступі. Подивіться критично на своє приміщення, чи нема там якихось вазонів або там великих дзеркал, які обов'язково, на жаль, впадуть. От по закону такому співпадіння вони обов'язково будуть потім вражаючими елементами. Тобто спочатку зробіть ревізію свого приміщення. Не чекайте, коли це буде, не дай Боже, там прильот.
Це можна зробити. Потім біля вас все повинно лежати. Потім у вас постійно повинно все бути заряджене. Повербанки, телефони, все-все-все. У валізці. У валізці. Це звичайний наплічник або там сумка. І хай вона стоїть. І хай вона стоїть в вашому доступі. Це не буде вам заважати спати вночі, нічого страшного. Зрозуміло, що якийсь комплект одежі треба. Бажано якої? Трекінгової, зі спортивної одежі. Тобто, одягу. Те, що ви можете вдягнути, навіть лежачи і таке інше, але вам все одно треба вдягнутися, якщо ви маєте таку можливість. Чому? Тому що втрати тепла будуть і таке інше. Це незрозуміло, наскільки будинок вимикається, припиняється теплопостачання, во всі сторони виходить теплоносій. А ми повертаємося до нашої студії і до нашої розмови з гостем. Пане Романе, от скажіть, а чи є у вас найулюбленіший маршрут в Запоріжжі? Звісно. І знаєте, іноді так, коли питають, там, що у вас там, як у журналістів, там стаття якась любима, там, чи якийсь того, у кого хто що робить, що там любиме. І всі ж такі кажуть, це всі ж діточки там рідні, як можна когось, кого ти сина там чи доньку більше любиш. Насправді тут не буду кривити душею. Це є найулюбленіше, тому що це мій рідний район, це Верхня Хортиця. Я там виріс, родився. На маршруті, яким я ходжу, я показую декілька будівель, в яких я вчився. Так склалося, що там в різних будівлях було дві школи, їх там то поєднували, то роз'єднували ці школи. І так три будівлі є, в яких я тільки навчався. І їх я показую там багато місць, які теж пов'язані там з дитинством. І люблю і велику батьківщину, і як це сказати, середню, якщо брати Запоріжжя, і малу Верхню Хортицю люблю, нічого з цим зробити не можу. І тобто це саме найулюбленіше, і вона, мабуть, це теж передається людям, вона саме найпопулярніша. А скільки триває ваша екскурсія приблизно? Ось у середньому, іноді, мабуть, це те, що забагато, але ж люди говорять, що не помічають. Десь 3 години. А от скажіть, 3 години – це в середньому. Нічого собі. От скажіть, 3 години – це ж треба 3 години розмовляти. Безумовно, ви витрачаєте сили. А як поповнюєте свої сили? Насправді, дійсно, іноді так кажуть, я і на заводі працював там фізично, і кажу, важче там, ти ж десь фізично працюєш. Я навіть іноді відчуваю, що я втомлююся більше, чим, ось коли на заводі я працюю, я такий там 8 годин відпрацював, верстат прибрав, і все, і пішов, і мені там щось там тим верстатом, що там в тому цехі, я потім в сім ранку прийшов і знову там 8 годин відпрацював. А коли ти цим живеш і, скажімо так, головою, язиком працюєш, то ти постійно в цьому. А особливо, коли багато людей, це як, я не знаю, для мене, як не знаю, я ніколи не був рок-співаком, рок-музикантом, я думаю, що вони десь те саме відчувають, коли у них там натовпи побільше, звісно. А стосовно багато людей, яка наймасштабніша була у вас екскурсія, що, знаєте, відчули себе все ж таки трошки рок-музикантом? Це десь 120-130 людей. Це насправді дуже складно. На що такий попит був? Це Верхня Хортиця. Там менш, мабуть, 50 людей ніколи. І я завжди, коли їду туди, більше 10 років я там проводжу екскурсії. Я завжди їду, коли до місця старту, і думаю, зараз прийду, там взагалі нікого немає, розвернуся, піду додому, бо всім вже показав. Бо там людей було вже, я не знаю, тисячі, якщо всіх приходити. Але приїжджаю, там завжди такий натовп, це завжди приємно. І те саме найпопулярніша і найулюбленіша екскурсія. І, дуже втомлюю, емоційно дуже. Я потім десь добу, мабуть, майже зовсім не розмовляю, іноді близькі, рідні там. Вони розуміють, але просто вже ти 3 години балакав і вже не можеш. Іноді голос там пропадає. То вже він там звик. На перших там екскурсіях він завжди пропадав. Але ж більше все ж таки емоційно. Навіть не те, що там ноги можуть там боліти, чи ще 3 години ходити. А саме ті емоції, що ти людям віддав, я завжди хочу, щоб
це ж дійсно було по максимуму. І це дуже так емоційно відбувається. І ти, ми це бачимо зараз у програмі, що ми навіть не можемо від вас відірватися. Так. Але я хочу сказати, що ви дійсно стали символом Запоріжжя, бо в інших містах я чув вже там легенди такі, знаєте, побрехеньки, ну, як в гарному сенсі цього слова, про екскурсії Романа Акбаша, тобто, які проводяться саме в Запоріжжі. І це дуже гарно. Але тут таке питання, знаєте, від вашої діяльності до філософського. Що для вас українська національна ідея? Ну, по-перше, не буду там чогось вгадувати, це бути українцями. Це поводити себе так і не давати іншим поводити себе так, щоб ми не були українцями. Щоб ми, кожна нація, вона має свій колорит, свої фішки якісь. І це ж з народження. Навіть ті люди, які там, я не знаю, публічно, демонстративно, вони там іноді там кажуть, що там їм все одно, де вони будуть жити. Насправді всі колись замислюються, що є батьківщина, що їх там поєднує. Ну, нас всіх щось цимось поєднує. Да, у нас є там мати, батько, а є ще батьківщина. Вона ж не просто так називається батьківщина. Ми всі з нею пов'язані. І тобто наша ідея, як вона повинна бути. Ми ще не знаю. Хоча я думаю, що підсвідомо ми десь вже це сформулювали. Бути українцями, щоб і як ті ж козаки, вони не давали нікому нав'язувати, керувати. Ось і ми такі, це ж історія показує. І зараз ось так відбувається, що черговий розділ такої нашої історії, боротьби проти тих людей, які щось нам там питаються нав'язувати, зробити нас як. Не українцями, не вільними людьми. Воля, ми вільні. Українці, вони історичні. Воля прозвучало слово. І все-таки думаю, воля, так? Тоді ось у нас такий тепер вже бліц став, та, пане Олександре, про чесноти наші українські. Що для вас воля? Так, коротко тільки, будь ласка. Воля, це одна з самих найцінніших речей. Я навіть не можу собі уявити, щоб ми жили в невільній країні, не були вільними людьми. Це ось сила, як я кажу, я займаюся тим, що я люблю і хочу займатися, і я тим займаюся. Оце воля. Угу. Тобто, ось я не обмежений. Там ще 4 що пункти. Що таке правда? Правда? Не будемо цитувати це як це закордонні, вже не гарні фільми. Правда? А насправді так і вийде. Правді сила, да. Правді сила, правда, вона. Вона чи є, чи її нема. Тут не можу, бо правда, вона є все завжди, що б не казали, є завжди правда. І правда, вона. А справедливість? Справедливість. Ось іноді нам не вистачає в нашій країні. Ось іноді хочеться. Я такий, в мене дуже загострене відчуття несправедливості завжди, якісь речі, які бачу, які негарні. Я не можу себе стримати там іноді якісь скандали, конфлікти там. І тому. Повинно, щоб я за те, щоб було все справедливо, щоб було посправедливо. Не може, якщо справді ж ми вільній країні, то все повинно бути по справедливості. І, тоді що для вас честь і гідність? А честь і гідність, це ось якраз ті якості, скажімо так, які допомагають утримувати ось ту національну ідею, боротись, скажімо, за неї, і вимагати справедливості, боротися за справедливістю можуть тільки, мабуть, люди, у яких є честь і гідність. У тих людей, у яких немає честі і гідності, вони при першій ліпшій нагоді відмовляться від волі, від батьківщини, від батьків. Насправді, знаєте, коли в наші часи вже можна казати, коли іноді раніше ти там якісь приклади приводив там, чи там казав це там, це було там до війни, там 41-го, там після, то зараз вже так склалося, можна не багато пояснювати, бо всі вже цю історію, вона відбувається у всіх. На жаль, так відбувається. Ще таке запитання. Ми всі віримо, ми знаємо, що буде перемога над ворогом. А що таке для вас наша українська перемога? Перемога взагалі, я розумію. Я вважаю, що перемога взагалі це буде, коли ми всі зрозуміємо і будемо цінувати те, що ми перед цим про що розповіли, про честь, гідність, волю.
коли вже в Україні насправді чому я сказав, що насправді відчуваю, що немає ще перемоги справедливості повної в Україні. Ось коли і справедливість переможе, коли все буде справедливо, тоді буде вже велика. А та, що перемога над ворогом зовнішнім, дійсно, вона відбудеться, але переможемо ми всі українці, коли ми дійсно насправді нарешті зрозуміємо, що ми українці, що будемо пишатися своїм, будемо, скажімо так, щоб наша країна розквітала, все для цього робити. Ось, ну, насправді, на тих екскурсіях... Ось, пане Романе, да. Стосовно екскурсій, ви ж зараз їх не проводите, так? Ні. Тобто покинули, так, дітей своїх запоріжців трошки. Розкажіть, чи плануєте взагалі їх відновлювати? Коли, можливо, чекати ось цього дзвіночка щасливого? Бо я, наприклад, все хотіла і ніяк не могла попасти. А тут, як тільки вже там з'явилась можливість, тут... До нас прийшли. Я не те, що планую, я волію просто. Але насправді, по-перше, це хвилююсь за людей. Ми все така велика родина, стільки років там ходимо, блукаємо цими вулицями запорізькими. І зараз така ситуація, і у нас тут скільки там 40 кілометрів. Ворог. Ну, це, мабуть, можна знайти, було б який час і щось провести, але я вважаю, що наразі це не. Не сама гарна ідея. Ну, мені так здається. Це моя ідея. Я знаю, що десь там люди там може щось і проводять, і якісь масові заходи, але мені не хочеться, щоб це стало якоюсь там причиною якоїсь. Тобто нам трагедії. Чекати перемоги. І тоді... Можливо, я вже подумав, можливо, ми знову ж таки якось було під час карантину, будемо робити якісь онлайн лекції. Угу. Можливо, будуть якісь виключення, іноді звертаються для мене, там волонтери, які говорять, ось вони там опікуються якимось там підрозділом. Я, звісно, не можу відмовити, хлопцям, дівчатам треба. Щось гарне про Запоріжжя розказати, чи там якісь волонтерські проєкти, коли там підтримка, наприклад, дружин загиблих воїнів. Я теж не можу відмовити. І залюбки там ми час знаходимо, і я можу якісь такі там невеличкі екскурсії там, для невеличкого коло людей. Просто що, дійсно, як я казав, 100 людей може зібратися на екскурсію. Не дуже гарно. Да, не дуже зараз хочу. Але, звісно, вони будуть, бо я того теж дуже хочу. Я дуже скучив вже з позаминулого року вже ми по вулицях не проводили екскурсії. То карантин, то війна. А що будете робити, ось коли скажуть, що Україна перемогла? На екскурсію, мабуть, піде. Будемо, це буде якийсь такий крик. Да. Ось, як знаєте, там теж дивились колись там фільми якісь там про війну вже минулу, і там люди там з автоматів там в повітря стріляли, всі там що ж там шапки кидали, там всі обнімалися на вулицях. Хочеться, щоб це теж щось було таке. Відіспатися, да? Десь треба зразу. А десь в найближчі дні після перемоги, дійсно, це зразу, я вже обіцяв людям. Це зразу якась екскурсія така безкоштовна. Десь підемо, там, я думаю, що більше, ніж 150 людей збереться. І кудись там завід. Я думаю, що це люди там будуть не з пустими руками, не з порожніми. Ми це діло. Я вже обіцяв, у нас просто на кожній річниці екскурсії я проводжу одну і ту саму екскурсію, там торт людям. Там, відмічаємо це свято. І я вже заборгував їм як мінімум один торт. І вони теж сказали. Я думаю, що насправді ми зараз не можемо сказати. Я думаю, що у нас такі будуть емоції, що ми будемо робити те, що про те, що зараз може і навіть і не думаю. Головне, щоб це відбудеться. І, на жаль, це спочатку ось такі будуть щасливі емоції, але я думаю, що наступного дня ми всі замислимося про ціну. Про найсаме цінне, де ви говорили, що будівлі ми зараз там втрачаємо, але насправді ж життя. Найважче це будівлі то відновимо. Історія показує, що Запоріжжя відновляли після війн і зараз відновимо, звісно, але ж людей ми вже своїх. Тих, кого втратила, це найкращі сини та доньки. Я вважаю, дуже важко, що ми їх втратили. Пане Романе, дякуємо вам за відповіді. У нас вийшла така дуже чудова розмова. Я нагадаю, гостем у студії був Роман Акбаш, краєзнавець. У студії для вас працювало Олександр Притула. Та Кіра Овес. А ми з вами, любі глядачі, у студії ДНК «Волі» побачимося вже рівно за тиждень о 13-й годині. До зустрічі.